Так, друзі, не забуваємо підписуватися на мій канал. Якщо у нас собереться 2000 на каналі, я почну показувати свої заробітки. Так що, будь ласка, підписуйтесь. Всіх з добрим утром. Сьогодні у нас вже п'ятниця. На часах у нас 6:29. Прогріваємо машинку. І будемо їхати лупашити, роботати. Вчора віддихнули, слава Богу. А сьогодні вже почнемо роботати. Так що, умощуйтесь поудобній. І будемо з вами сьогодні цілий день за рулем. Так само буду аж до останнього, до комендантки. Зараз будемо запускати приложення, програмку. І що то ловить? Вже машина почти прогрілася. Коротше, полетіли, друзі. І так, я вже зробив 3 закази. Перший на Берестейку, потім з Берестейки до роддома на Борщаговку, район Гната Юри. І оттуда приїхав на Гатне. Отут зі сторони Одеської траси. Зі сторони Одеської траси. На Мегамаркет. Да, Мегамаркет. Так що 3 заказика ми вже зробили. Ну, будемо ждати. Я думаю, должен виїхати отсюда. 8 утра в нас на часах. Я думаю, что-то нам прилетит, какое-то заказное. Бо це все було у мене по болту, так як уклон у мене був відключений. Все бросало по болту. Зараз постоїмо, побачимо. На Києві вже пробка стоїть. Даже не знаю, якщо що, може прийдеться через Новосілки може їхати, бо пробка така серйозна собирається. Коротше, якось так буде видно. Так, ми з вами опять приїхали в центр. Коротше, з Гатного я взяв на Антоновича. І тільки що зробив мінімалку по Болтику. Коротше, стою на метро Печерська. Дивлюсь окраїна. Борщаговка, Виноградар, Академка туди, все аж прямо аж красним. А як завжди люблю попасти в центр, що ніфіга тут немає. Ну, буду надіятися, що виїду отсюда. Бо я, чесно говоря, навіть не знаю, куди й переїжджати з Печерська. І так, я вирішив пообідати. У нас уже начало 12-го. Думаю, пользуясь случаем, вкратко вам розкажу, куди я що їздив. Получається, як останній раз я то виходив в ефір. Я був на ЖД вокзалі. Коротше, я постояв, наверное, минут до 10 максимум. От, і думаю, не буду тут, наверное, нічого ловить. Навряд ли я щось поймаю. Я, коротше, починаю потихоньку їхати. І тут мені приходить заказ на Дарницю. Я сразу, как бы, благо, що далеко не від'їхав, сразу розвернувся. І там, де опускатися до електричок, там, де дрова. От. Забрав, коротше, пасажирів, завіз на Дарницю, потім з Дарниці взяв я на Драгоманова. І з Драгоманова взяв я, коротше, на Хрещатик. А так як на Хрещатику там стоять і ловить немає чого, рішив, коротше, переїхати сюди до ЖД вокзалу, якраз стою біля Укрпошти. Якраз, думаю, зараз пообідаю, утро трошечки вгору піднімуся. До Солом'янки, де будемо далі працювати. Поки що робота, слава Богу, йде. Будемо надіятися, що і далі все так само буде. На щастя, нам треба добре перекусити, щоб у нас були сили на роботу нашу. Приятного апетиту, якщо хтось теж кушає. Знаєте, куди ми з вами приїхали? Не вгадаєте. Є такий населений пункт, називається Шпітьки. По Житомирській трасі. Коротше, а чого я взяв цей заказ? Кстати, взяв його по уклону. Чого я його взяв? Бо мені треба заїхати на этот... на роботу свою стару. Коротше, позабирати все своє хазяйство. От із-за того я взяв сюди заказик. Бо я созванювався з руководством, що заїду, і якраз мені так тупо фуртонуло, що попав мені цей заказ. Зараз назад уже будемо вертатися як на Київ. Да, тут, конечно, наробило діло капець.
стоянки. Мері Кей, по-моєму, там склади. Всі повністю згоріли. Нема нічого. Тоді я тут заправка кло у стоянці. Немає. Ужас. Ці довбані орки тут стояли. Таке начудило, що, блядь. Я шибу. Ну, саме головне, я жу, що я взяв сюди заказик. Це взагалі супер. Зараз забираю все своє. Постель, все своє барахло, мілочовку. І будемо щось дивитися на Київ. На часах у нас уже почти час дня. Ну, сьогодні, вроді би, роботка так, слава Богу. Коротше, то як я з вами балакав, то якраз сів покушати. Тільки закінчив їсти, включаю приложення, іменно по уклону. Сразу пацанчик возле мене там 100 метрів стояв. Навіть нікуди я не їхав. Поки навігація ця розчехлилася, де він іменно етот, він сам до мене вже подійшов. Ото на столічку, коротше, завіз я на атмосферу. От. І оттуда сразу мені прийшов. Забув, звісно, болта відключити, і по болту було кинуло заказ мені. Ну там я убрав її. Там мінімалка була. Ну що я убрав? Я б і сюди б не поїхав, бо якщо мені не треба було. Так як мені сюди треба, то по болту убрали мінімалочку, коротше, і як-то так. Так що ось ми підбираємося вже до Житомирської траси. Зараз, коротше, поїду, позабираю там, якщо що, потім вийду на зв'язку. Не прощаємося. Так, от ми вже взяли заказик на академіка Єфремова на Академгородок. Получається, змотався я на шпітьки, заїхав на свою стару роботу. Коротше, забрав все своє. Постельне, всяку таку мілочовку, трудову. Ну і все, на часах у нас вже начало п'ятого. Коротше, навірно, часа три я промудохався, бо получається, поки я машину здав. Як-то так. Ну, машинка завелася, бо вроді би казали, що щось там, чи клапан не держа топливо, що заводили, що там полчаса треба було маслати. Я прийшов, отож як сів у машину, напряження показував 24,3 з полтичка, як часики, гурк. А то, коротше, з полчаса вона проторохтіла в мене. От. Якраз поки там документи поздавав, коротше, що там по машині, ключі все, все в порядку. Без ніяких ето. Ну і все, і будемо далі працювати. Жалко, звісно, що времени потеряв багато, але плюс один в тому, що якраз у ту сторону взяв заказ. Хоч в кої мірі вернув собі дорогу обратно. Ну все, ми сидимо, ждемо заказу. А, кстати, як приїхав додому, вигрузився, тільки включив і сразу клац і прийшов заказик сюди. Заказ був, що то 88 рублей. От, вій жінщину дала 100 гривень. 12 гривень на чань. І то приємно, спасибо велике. Так, рішив вам трошечки розказати. Робота сьогодні, слава Богу, була дуже хорошо. Зараз у нас уже 9 вечора. Я знаходжуся в районі метро Васильковська, тут, коротше, на Ломоносова. Приїхав з Петропавловки, то якраз, коротше, був Вішньовим. Созвонився був з однокласником, попросив Петропавловку завести. Там, коротше, постояли, поки кави попили, 3-10. Ну, роботи сьогодні, я говорю, слава Богу, насипало, я, звісно, не ожидав, що так буде. І з центру виїжджав, і в центр приїжджав, і так. Все по кругу. Не було, чесно говоря, навіть можливості вам щось засняти, показати, розказати. Робота була хорошо. Що в нас залишилося? Грубо говоря, плюс-мінус часика півтора роботи. З братом созванювався, то каже, щось на академці стоїть, каже, щось вообще слабо. Та я кажу, слава Богу, взяв, поїхав на теремочки. От. Проїхав я вже сьогодні, я вам зараз скажу, знаєте скільки? 303 кілометра. Це з учетом того, що я то їздив на шпітьки,
От, і потім обратно вертався порожняком, так як я з роботи забрав свої вещи. Думаю, вдруг що-то може комусь треба буде в багажник вложити, у мене там багажник повністю забитий практично. То я, коротше, вже ніяку не заказа не брав нічого, вернувся так. Коротше, якось так. Зараз, коротше, сидимо, ждемо заказа. Надіюся, що я отсюда уїду. Тут такий район, слава Богу, живий. Я за це не переживаю. А куди я уїду? Я вам потім розкажу і покажу. А, кстати, дивіться, яку я собі ззаді прицепив ету. Ну, це що в мене в мерсі висіло. Так що можете мене по этой емблемі взнавати. Сергій і ззаді. Назад видно. Я думав, якщо що, ще може свою ту етикетку приклеїть. Название канала. Дальнобой 84 Україна. Ну, побачу, під вопросом. Поки що цю поцепив. А там, коротше, время покаже. Так, переїхав я на Феофанію. У нас уже пів десятого. Минуток 5 стою, поки що тишина. А центр, дивлюсь, просто розривається. Закази лупащать. Це щоб у центр би зараз би взяти. І якраз тоді додому з центру. Вообще би було супер. Якраз, говорю, час роботи остався плюс-мінус. Так що стоїмо на Феофанії ми з вами біля Новуса. От такі от діла, друзі. Отак от у нас сьогодні пройшов деньок. Ну я вам скажу, слава Богу, от такий деньок. І заробіток хороший. І взагалі все. Щоб по своїх ділах не відлучався, я думаю, взагалі було б супер, а так? Ну нічого, завтра у нас ще субота, післязавтра неділя, так що я думаю, ще заробимо. Так, коротше, закінчили ми зміну. Прибіжить так. На часах у нас 10:45. Получається, як узяв я заказ Феофанії на вулицю Ракетну, туди, на науки. Начав їхати, і в мене, коротше, опять GPS цей збився, навігація не ловить. Начало, коротше, показувати, що попало, що я десь аж по Бухові стою. От. Кидало заказ мені, вроді би, наче за Бухова, аж сюди під Київ. Ну таке, що попало. Але тоді, слава Богу, поймало заказ. Правда, подача була, що 7,5 кілометрів. Ще Коловського бульвара взяв, ось в себе, коротше, на районі висадив. Ну, слава Богу, і так. Я якби поставив точку до себе додому. Заказик мені бросило, звісно, цифру мог би більшу заработати, ну, к сожалению, трошки GPS подвів. В связи с этой сиреной, воздушной тревогою. Ну ничего, вот тобі, грубо говоря, 15:11. І ми вже... Ох-ох. І ми вже вдома. І проїхав я сьогодні 347 кілометрів. Нормальний пробіг, сумасшедший, можна сказати. І за то я ж говорю, що... Я заказ спеціально взяв, щоб этот, короче, на роботу заїхати до себе. Зараз тут во дворі машинку поставимо. Завтра буду виїжджати десь часиків 7 утра із-за того, що мені треба буде заправлятися. А заправки ці працюють із 7 утра. Так що завтра в 7 утра виїдемо. О, місто є свободне. Пораніше не вийде виїхати. Жалко, звісно. Ну, наскільки б я раніше виїхав би там. Хай начало 7-го вийшов, але я вам скажу, за ті могли б полчаса б якийсь би один до другий заказик можна було б і вхватити. Более завтра субота, виходний день. Коротше, якось так. Короче, ми паркуємося. Всім спасибо, що
додивилися до кінця. Ось так. А ми йдемо, друзі, віддихати. Завтра зустрінемося. Спокійної ночі всім. Ух.